240 дітей 14 вікових груп, у тому числі інклюзивної, виховуються у садочку «Казка» в Чопі на Ужгородщині. Це єдиний дошкільний навчальний заклад у місті. Харчуються тут вихованці 3 рази на день. Ну, я люблю тут різні супчики кушати, ріс люблю, м'ясо. Прошу добавки варенки. Тут як все їсти, як вдома. Я все люблю. 40 гривень за дитину на день – вартість харчування у закладі. 60% – а це 24 гривні плата з батьків, решта – кошти з бюджету громади. Для сім'ї за місяць виходить приблизно 500 гривень. Для пересічних родин маленького депресивного містечка у період карантину це не так і мало. Якість харчування чудова. Це дійсно діти задоволені. І моя донечка завжди прибігає додому і каже, що мама, ти таке дома не готуєш, як в садочку. Це дійсно люди на своєму місці і стараються виходити на вищому рівні з того, що є. Наскільки я знаю, так, вони отримують фрукти, вони отримують м'ясо, вони отримують молочні продукти, тобто какао, це все в них є. Ну, на рахунок задоволення процентом харчування, да, то є відсотком, ну, я, напевно, би сказала, що невеликий відсоток, маленькі в нас зарплати, знаєте. Тобто, якби влада нам допомагала, і ми б були в цьому вдячні. Менше 70 – такий відсоток забезпечення нормального раціону згідно вікових і фізіологічних потреб дитини за ці 40 гривень вдається реалізувати у садочку. У нас є спеціальні норми, це приказ 287, це від 2006 року. Звісно, не дається, це мало, тому що зараз зв'язку з того, що подорожало все на 40 гривень, ми, звісно, у нас виходить на дитину, ну, кожен місяць ми робимо аналізи по харчуванню, то 67-68-64% тільки ми охвачуємо. Недостатні кошти 40 – це дуже мало, тому що в зв'язку з подорожанням, ви знаєте, у нас це все подорожало, і молоко, і масло, і м'ясо, і молочний, і хліб, все, поэтому ми не входимо. А з другої сторони, ми стараємося в норму входити. Дуже хотіли, це все одно нету коштів. Повноцінний сніданок, обід і вечеря. Меню на день розробляють спільно медсестра, шеф-кухар та комірник. На наш погляд, збалансоване меню. На ці 40 гривень ми продумуємо меню, щоб кластися, щоб було повноцінне харчування. Готуємо і м'ясні різноманітні страви, і зрази, і голубці, і котлети, і рулети запікаємо, і запіканки м'ясні такі, що заливаємо як тістом. Мучні різні готуємо, запіканки, манник, сирні запіканки, сирники, блінчики, оладі, фрукти. І в напитках сушку використовуємо, і банани, яблука, салати фруктово-овочні готуємо. До продуктів харчування, кажуть, претензій не мають. Співпрацюють з кількома постачальниками майже 10 років. Задоволені. Ми продукцію кожен раз перевіряємо. Якщо щось буває, це зразу все обговорюємо. Ну, таке бувало одиничні случаї взагалі. Молоко, особливо коли в літній період, це були одиничні случаї. Для контролю якості та безпеки харчів у освітніх закладах запроваджено програми передумови, що базуються на аналізі ризиків і контролю критичних точок. Включає в себе повністю доставку продукції, терміни зберігання, а також те, як вона реалізовується на харчоблоці, повністю продукція повинна бути сертифікована обов'язково, хорошої якості, звісно, для дітей. І повністю розробляється пакет документів, для як воно повинно для медичної сестри, як за що медична сестра повинна відповідати, за що помічник вихователя повністю, за кожну. І кухарі обов'язково на кухні, строки, терміни реалізації, все-все повністю враховується. Тендери на постачання харчів у навчальні заклади проводить управління освіти, культури, молоді і спорту Чопської міської ради. На даний час до 31 березня, як нормативні документи нам дозволяють, ми працюємо із
маркетом, Прозоро-маркетом. І є, були в нас постачальники з минулого року, які у нас вигравали тендера, були по відкритим торгам визначені постачальниками, і з ними на 20%. Тобто там ще була можливість заключити договір на попередній рік на 20%. На даний час у нас відкриті торги намічаються по м'ясу, по молокопродуктам, які вже переходять межі за цю порогові показники на 200 тисяч. Так що з продуктами харчування теж у нас більш-менш нормально. В Прозоро-маркеті ми дивимося по цінам. Однозначно цінові пропозиції, там ми маємо вибрати найбільш приємніші. Але я хочу зазначити, що на мій погляд, і, навірно, мене і підтримують і інші працівники, спеціалісти, які займаються. Тобто сама цінова пропозиція не мала би впливати на якість продукту. Є потреба подивитися і на якість. Це одне. По-друге, обов'язково цей постачальник має бути зареєстрований у держслужбі, в промслужба, чи як вони там називаються. Вони мають мати цей реєстраційний номер, що вони там зареєстровані, що за ними слідкують. Далі, щоб вони оці процедуру по НАСР всі пройшли, щоб вони там були, вони, щоб в них це все було. Цього року у нас трошечки і фільтрація пішла по постачальникам. Якщо середня виходить 68-70%, це більш-менш приємлемо, добре. Загалом 5 дошкільних освітніх закладів на балансі громади – власне Казка, міста Чоп, та 4 з навколишніх сіл – Соломоново, Єсень, Тиса, Швань та Соловка. Після об'єднання плату за садочок вирівняли для всіх садочків до 40 гривень на день на дитину. На рахунок фінансування на організацію харчування проблем немає. 60% відшкодування батьківських за рахунок батьків, а 40% із місцевого бюджету. А на школи до нас із тих же сіл приєдналися контингенти учнів. Харчування у нас по школах з 1-4 класи повністю йде за рахунок місцевого бюджету. І на ці потреби у нас тепер 2 мільйона 521 тисяча 600 гривень. На звернення батьків про зниження плати за харчування у садочках відреагували депутати Чопської міської ради. Підняли питання на останній сесії. Працівники органу виконавчої влади сказали, що дане питання обговорене з батьками, вирішено, всі батьки задоволені. Після того, як надходили, після наших розмов з батьками, стало зрозуміло, що не зовсім це було коректно, не зовсім правильно складено. Насправді ніяких розмов з батьками не було, а коли розмови і відбувалися, то їм обіцяли покращення харчування. На сьогоднішній день ми не можемо сказати, що у нас погане харчування в садочку або чудове харчування. У нас харчування нормальне. Батьки були задоволені і до цього. Звісно, хотілося б більше там свіжих фруктів, овочів і так далі. Насправді в цьому році батьківські збори не проводилися, оскільки карантинні обмеження на збори людей, а збори проводилися тільки в 2019 році, на яких за згодою батьків було визначено, що вартість харчування, 60% від вартості харчування батьки беруть на себе, і тільки 40 буде сплачувати міська рада. Нами було піднято питання стосовно розподілу в рівних долях між батьками і між міською радою. Тобто це доцільно в розмірі 50-50. Крім цього, ми би хотіли поставити питання щодо зменшення вартості харчування. Питання щодо розподілу плати за харчування дітей у садочку між батьками і бюджетом громади у рівних частинах розглянуть на наступній сесії міської ради. Якщо рішення депутати підтримують, то вже з березня сім'ї платитимуть 20 гривень на день за дитину.